У переддень святкування Незалежності України справжні кіномани матимуть нагоду відсвяткувати ще одну подію. І хай не таку масштабну, але все ж важливо. Словом, 23 серпня в український прокат увійде черговий американський фільм «Альфа», у сюжеті якого розповідається про нашу землю, яка 20 тисяч років тому була холодним і абсолютно незатишним місцем, в якому смерть підстерігала людину на кожному кроці, а життя залежало від того, вдалося загнати здобич чи ні. Молодий мисливець із племені, яке за рівнем життя і культури було одним із найбільш розвинених на планеті, виявляється сам на сам з ворожим світом, повним смертельних небезпек. Йому треба зазирнути в обличчя своїм страхам і знайти дорогу додому. І, можливо, від результату його подорожі залежить доля всього людства. А так все чи ні, знатимуть ті, хто у той день все-таки відвідає прем'єрний показ цієї кінострічки.